У Тернополі броньовик поліції зіткнувся з тролейбусом. У середу ввечері, 9 серпня, відбулося ДТП в Тернополі за участю броньованої розвідувально-дозорної машини, БРДМ, та тролейбуса. В результаті зіткнення ніхто не постраждав, повідомляє поліцейський портал Тернопільської області. Інцидент стався о 18:00 по вулиці Бродівській. У поліції зазначають, що водій громадського транспорту не надав перевагу в русі броньовику. Останній належить одному з підрозділів поліції. На місці аварії продовжують роботу патрульна поліція та слідчі головного управління національної поліції. Нагадаємо, в суботу, 8 липня, ВЕС, Ягільниця Чортківського району Тернопільської області туристичний автобус з'їхав в обрив, після чого кілька разів перекинувся. За матеріалами сайту news.gr.com.